щоб ранок зустрічати впевнено. Доброго ранку, Україно. Вмикай «Сніданок з 1+1». Продовжуємо вас інформувати. Порадити та порадитись. Як знайти фахового психолога? Є кваліфікаційні вимоги. Вивчати та дізнаватись. Важлива історія, кого мають знати всі. Нескінченне джерело інформації. Щоб знати все і йти далі на життя. Твій «Сніданок з 1+1» у будні з 7 ранку на 1+1 Україна.